В мене, вибачте, в голові якось не стикується, бо ті самі фракції в обласній раді сказали мені незадовільно на мою роботу. То вони би якось, може, перед тим між собою поговорили, яка взагалі політика партії щодо мене. А то так виглядає на таке, знаєте, таке приховане вибачення за те, що вчора відбулося. Андрій Іванович має формувати кадрову політику, і я думаю, якщо він має якісь пропозиції, то він мені про них скаже. Мені не треба посередників.